Замах на помічника президента Зеленського Сергія Шефіра. Його автівку обстріляли під Києвом біля села Лісники, коли помічник глави держави прямував на роботу. Поранена водія, згодом його прооперували, зараз загроз життю немає. Сам Сергій Шефір не постраждав. По легковику посадовця випущено 18 куль. Поліцейські нарахували 11 кульових отворів на легковику, здебільшого з водійського боку. Правоохоронці вважають, що нападник ховався серед дерев неподалік від супермаркета, на парковці якого авто зупинилося після нападу. На місці працюють слідчо-оперативні групи поліції. Сергій Шефір спростував чутки про замах через нібито конфлікт в оточенні президента Зеленського, натомість припускає, що так хтось хотів залякати вище державне керівництво та передати вітання президенту. В Національній поліції вважають, що Шефіра прагнули не залякати, а саме вбити. Правоохоронці співпрацюють з СБУ та мають 3 версії. З урахуванням отриманих попередніх даних, 3 основні версії, які розглядає Національна поліція. Це в зв'язку з державною діяльністю потерпілого, з метою тиску на вище керівництво держави і з метою дестабілізації політичної ситуації в нашій державі, в тому числі розглядається версія за участю спецслужб іноземних держав. Президент пообіцяв злочинцям сильну відповідь. Обстріл автівки свого помічника Володимир Зеленський прокоментував, перебуваючи у Нью-Йорку. Заявив, що замах не вплине на міцність президентської команди та обраний курс. Хто за цим стоїть, скажу відверто, не знаю. Поки що. Які це сили можуть бути внутрішні або зовнішні. Але силами не вважаю їх, тому що передавати мені привіт пострілами з лісу по автомобілю мого друга – це слабкість. А ось відповідь буде сильною.